На фестивалі «Книга Фест 2018» наголосили на важливості збереження книги у сучасному інформаційному світі. І ця підтримка в першу чергу повинна йти від держави. Погоджуються з цим і чиновники. Враховуючи ситуацію на книжковому ринку, їй потрібно визнати стратегічним пріоритетом і затвердити спеціальну програму. А поки такого у нас, на жаль, у державі немає. Книжка показала, що вона здатна пережити століття, тисячоліття і нести людям свою інформацію, яку в неї закладено. Фестиваль «Книга Фест» проходить вже всьоме. Цього року участь у ньому зголосилися взяти близько 100 видавництв, письменників та лауреатів всеукраїнських літературних конкурсів 7 регіонів України. Є 14 номінацій різних. Яке журі визначило переможцями, то вони будуть от увечері відзначені спеціальними дуже гарними призами у вигляді символу мудрості і читання сови. Цьогорічний фестиваль розширив географію учасників, якими стали також українські письменники зі Словаччини. Переклад роману словацького письменника Любоша Юріка «Рік довший ніж сторіччя». Йдеться про життєвий шлях словацького політика Олександра Дубчика. Цю книжку я переклав. На фестивалі кожен охочий мав змогу знайти книгу на будь-який смак. Мова не тільки про літературні жанри, але й вікову категорію. Презентували книги як представники видавництв, так і самі письменники, поети, прозаїки. Я цього року привіз унікальну книгу. Я багато, 48 новинок. А унікальну книгу, яка написана в Харкові, а переклад Велесової книги зробив ваш земляк, ужгородець Борис Яценко. Поезія, проза, документалістика, в нас є наукові видання, в нас є дуже широкий спектр літератури для дітей. Ну, тобто, якщо ви глянете в праву сторону стенду, то ви побачите, що від найменшого такого віку, там від 2 років, де вже діти починають розрізняти там от малюнки, кольори і так далі, і от аж до дитячого фентезі. Паралельно з цим програма фестивалю була насичена різноманітними подіями, зокрема виставою про книгу від обласного театру «Ляльок Бавка», акціями збору книг для військовослужбовців, автограф-сесіями та під завершення поетичним вечором з українським поетом та прозаїком Сергієм Жадином.